Христос посеред нас. На календарі понеділок 16 липня. Розпочалася сьома седмиця після П'ятидесятниці. Дорогі брати та сестри, у нинішній день на літургії під час читання апостола ми почуємо слова апостола Павла. Слухайтесь наставників ваших та коріться їм, бо вони турбуються про душі ваші, знаючи, що мають тримати відповідь перед Богом. Хай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це не буде вам на користь. У нинішній день Свята Православна Церква вшановує перенесення мощей святителя Пилипа, митрополита Московського, чудотворця. А також почитає святителя Анатолія, патріарха Константинопольського, який народився в Олександрії у другій половині 4 століття. Отримавши філософську освіту, святий Анатолій прийняв священий сад. Згодом Анатолія обрали на Константинопольську кафедру, на якій він ревно трудився за відновлення чистоти православ'я. А вже у 451 році у місті Халкідон, будучи патріархом, Анатолій скликав Четвертий Вселенський собор. Отці Халкідонського собору затвердили догмат про вшанування Господа Ісуса Христа, досконалого в божестві і досконалого як людина, істинного Бога і істинну людину, у двох природах незлитно, незмінно, нероздільно і нерозлучно пізнаваного. Перестанній боротьбі з псевдовченнями ревнитель істини святитель Анатолій вніс великий внесок у літургійну скарбницю Православної Церкви. Його перу належать стихіри на недільні дні та дні мучеників. Цікаво, що у богослужбових книгах вони коротко називаються Анатоліїві. Сьогодні із радістю вітаємо з ним ангела таких іменинників – Пилипа, Антонія, Олександра та Нікодима. Возлюблені у Христі, кожен із нас, приходячи у цей світ, повинен розуміти, що без любові нічого неможливо зробити. І ми хочемо звернути вашу увагу на слова старця Самсона. Любов понад усе. Господь і життя нам дає, і судити буде по закону любові. Тому багатьом церковним людям Христос на страшному суді скаже: «Не знаю вас, так як ви не творили любові. Тож повсякчас творіть у своєму серці Христову любов».